Від початку війни на сході України слово «капелан» набуло неабиякого значення. Священики надихали воїнів, благословляли їх на військову службу, підтримували поранених. Їхні історії вмістилися у книгу «Капелани на службі Богу і Україні», яку видав Український інститут національної пам'яті. Ця книга як про православних капеланів, так і про людей інших віросповідань. Людей, які говорять, не обов'язково, якщо це мусульманський священник, то він говорить тільки з мусульманами, чи якщо це православний, то тільки з православними. Вони дають ось це відчуття твоєї дотичності до вічності, коли ти на фронті. У книзі 23 сповіді священиків різних конфесій. Вони розказують про особливості служіння на фронті, про становлення капеланства у війську, діляться пережитим та побаченим. Серед них і капелан Дмитро Поворотний. В цих свідченнях зібрана саме наша історія, яку розповідаємо ми самі, і про нас самих, а не тих, хто щось там розповість про нас з якоїсь там висоти свого досвіду чи чогось ще, чи недосвіду. І він важливий тим, що людина, яка захоче це почитати, вона прочитає там досвід, думки, розповідь людей живих, які жили цими подіями, які були в вирі подій. Укладачі книги провели зо два десятки інтерв'ю з капеланами, які пішли на службу до українського війська. А капелан на війні, перш за все, це відвертість. Те, що я побачив у очах людини, яка несе Боже Слово для солдат. Тобто вона не несе з якоїсь там, виключно, скажімо так, метою, щоб люди ходили до церкви, там якісь жертви приносили і щось таке. А виключно для того, щоб пробудити в людей віру. Книгу «Капелани на службі Богу і Україні» передали до бібліотек міста, військових частин та шпиталів. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».